Взяли з нього 9 років тому, без його відома, зробили його поручителем. Не знаю, звідки була справка про його доходи. І тепер стягнули 20 тисяч гривень. І банк наново вже з чоловіка, вже висчитали почти, і наново з нього хотіли 240 тисяч стягнути. Прийшла провірка газового лічильника. Знімають газовий лічильник і говорять: через 2 неділі ми принесемо лічильник. Лічильник я не робив, втручання я не робив у лічильник. Які ви маєте до мене претензії? І так по сьогоднішній день. Правда, суд першої інстанції ми виграли. Ці громадяни розповідають історії, як звернулися за безкоштовною правовою допомогою. Потім в судах їх представляли адвокати Центру надання безплатної вторинної правової допомоги від початку справи і до рішення суду. Закарпатців, які так само скористалися нею, вже тільки за поточний рік понад 6 тисяч. У цивільних та кримінальних справах. Надання безоплатної правової допомоги, власне кажучи, всім громадянам, перш за все, консультації, роз'яснення, як відомо, ми надаються всім громадянам, а представництво в судах – це є окремо тим категоріям, які не мають коштів на це. А також не менш важлива якість. Близько 85% цивільних справ адвокати захистили. До того ж, в області вже з'явилися мобільні точки доступу до системи безоплатної правової допомоги, які працюють у міській та сільській місцевостях. Працівники головного територіального управління юстиції, працівники наших підрозділів на місцях, а це є органи державної реєстрації актів цивільного стану, це є представники нотаріату, а також Державної виконавчої служби, вони спільно із працівниками безоплатної правової допомоги виїжджають уже не просто в районні центри, а конкретно в селах. В села на сьогоднішній день уже 33 виїзди такі були. Але наразі постала ще одна проблема. Зі слів заступника міністра юстиції Олени Сукманової, це аграрне рейдерство. Тому Кабмін створив так звані аграрні антирейдерські штаби. Основна їхня функція – інформувати населення. Завданням для діяльності такого штабу буде завдання щодо просвітницької функції, щодо поширення інформації, в тому числі про просвітницькі проекти Міністерства юстиції. Люди постають перед ними повсякденні проблеми, які зазвичай пов'язані або з приватизацією майна, або з оформленням спадщини, або з реєстрацією земельної ділянки, або з поділом межі між сусідями. У боротьбі з рейдерством до цих штабів увійдуть представники Мін'юсту, правоохоронних органів, прокуратури, Держгеокадастру та й самі аграрії. Усе, щоб не допустити рейдерського захоплення фермерських земель та врожаю. На Закарпатті ця проблема поки не простежується, але вона особливо актуальна в центральній частині України.